Обережно, деревопад. За декілька годин вчорашньої негоди тільки в Одесі поривами шквалистого вітру повалило понад 50 дерев та більше 40 великих гілок. На пастера гілкою поранило ногу жінці. Також зафіксовано обриви лінії електропередач, пошкоджено декілька авто. Зокрема, на проспекті Кагаріна, Шевченка та Французькому бульварі пошкоджені фасади будівель. Найбільші наслідки через падіння акації на розі вулиць Кіна та Пастера. Тут дерево пошкодило зупинку громадського транспорту та покрівлю адмінбудівлі, в якій розташоване головне управління Держпродспоживслужби. На час пригоди у приміщенні перебували люди, з них ніхто не постраждав. Всі знаходилися на робочих місцях, услышали шум, здання кілька разів затряслося, і потім за вікном побачили пролітаючу зелень. Наші служебні приміщення, всі внутрі приміщення, всі не оказались неповрежденными. Работа продолжается в штатном режиме. Покрівлю на Пастера відновлять за рахунок ЖКС «Порто-Франківський». Наразі на місці продовжують працювати комунальники. Тепер ЖКС «Порто-Франківський» ідуть восстановительні роботи. Планируємо сьогодні по вечір закінчити, восстановити. З інвентарі зробили свою роботу. Брали ветки скелетні, сьогодні допили ті стволи, які є. В принципе, работа ведется, реагируем сразу, не оставляя, потому что за кровлю может, если пойдет там осадки, то могут произойти и разрушение жилого фонда. Загалом у місті наслідки негоди продовжують ліквідовувати понад 400 співробітників комунальних підприємств. Задіяна спецтехніку, зокрема крани, вишки та мусоровози.